я думаю, звідки мені знайоме це слово «петунія»? Так звали тітку Гаррі Поттера. Кому що? Кому от тітку Гаррі Поттера звали. Ну і звичайно, що моя цікавість до петунії збільшилась відсотків на 1200, коли я почув, що можна її в салат. Доброго ранку! Доброго ранку! Вітаємо у цій студії спеціаліста із вирощування петунії, пані Кукурудзе. Вітаю, доброго ранку! Доброго ранку! Слухайте, це петунії все, да, наскільки я розумію? Так, так. Так, ну а можна я одну квіточку з'їм? Виберіть, будь ласка, якусь квіточку, для того, яку я можу з'їсти без цього. Мені просто цікаво, яка вона на смак. Я жодного разу її не куштую. Я б вам не радила, тому що петунії обробляються від шкідників і хвороб, і можливо, це буде не дуже корисно для вашого здоров'я. Все добре, дякую, що попередили. Я вже збираю. А як же салат тоді робити? Їх треба промивати якимось чином? Ні, просто окремо вирощувати. Саме для цієї цілі. Так. Панове, от ми дізналися, насправді, дуже і дуже важливу штуку. Виявляється, ті петунії, які зараз продаються, їх не можна їсти. Я пішов. Так, розкажіть, будь ласка, що нам треба для того, аби прикрасити свій будинок такою красою? Ну, перш за все, треба правильно підібрати самі петунії, самі сорта та види. Це найскладніша задача. По-друге, треба їм надати достатньо об'єму, бо петунія квітне весь сезон. І вона потребує дуже багато поживних речовин і ґрунту. Це найчастіша помилка вирощування петунії. Отже, ми повинні вибрати правильний корчик рослини і правильну серію. Є петунії, є сульфінії, є карликові, є кущові і ампельні. І якщо ви хочете у кашпо... Тихенько, зараз перезавантаження, там йде програми. Ну-ну-ну. Доброго ранку, пане Кукурудзе, з нами. Ми будемо говорити сьогодні про піт-піт. А як їх відрізнити? Як же ж просто відрізнити їх? Це краще спитати по сортам. Спитати у того, в кого ви їх купляєте. І якщо ми кажемо про ампельні петунії, то їм треба більше горщик, більше об'єм ґрунту. І вони звисають, такі гарні звисають з кашпо. А покажіть, у нас це вона? Наприклад, вона. Це петунія? Це каскадна петунія. Це каскадна петунія? Так. Привіт, каскадна петунія. Сплеш-сорт, бачите, яка гарна? А скажіть, будь ласка, із усіх цих сульфіній, петунії, що ви перерахували, за якими найлегше доглядати? Ох, є яке цікаве питання. Якщо ви маєте досвід і правильно все робите, то за всіми добре. А якщо ні, то певно за кущовою, бо їй просто потрібен менший об'єм горщика. І її поливати треба менше. Але з іншого боку її треба прищіпувати. Давайте вам розкажу, як її підібрати, які умови. Мови її вирощування, і тоді вам буде простіше. Добре, по-перше, давайте виберемо, який саме з цих кущиків найкращий. Дивіться не по кількості квіточок. От дивіться, це великий кущ, але він нерівномірний. Бачите, коренева система, бачите, як він шатається. Оці квіти, вони швидко переквітнуть, і у вас нічого не залишиться. Оце залишиться такий бідний кущик. Тим більше, якщо ви хочете наростити кущ, то спочатку квіточки треба видаляти, бо рослина витрачає багато ресурсу на квітнення. Тобто, якщо ми хочемо вегетацію, то ми трошки формуємо, цей кущик треба сформувати, наприклад, видалити квіточки, і тоді він наросте, але ж це займає час. Далі, ми дивимося на кореневу систему. Але коренева система тут непогана. Треба, як є така поговорка, зріть в корінь завжди. Зачекайте, тобто я приходжу в крамницю і прямо дістаю квітку, щоб подивитися, що таке хороша коренева система, а що таке погана? Чому це хороша? Тому що все оплетена і сама коренева система молочно-білого кольору. Бачите, немає ніяких загнивань. Нічого такого бурого, темного кольору немає, тобто немає загнивання. Тобто, якщо є бурий колір, тоді ми не беремо квіточку? Так, не беремо квіточку. Ага, окей, так. А це кущова оця петунія? Так. Так, далі. Тобто, ви не дивитеся на квіточки. Квіточки потім наростуть, вони декілька днів живуть. Ви дивитеся, щоб не було жовтих
жовтих, багато жовтого листя, щоб не було ніяких хвороб, опушення білого, це борошний староса, не було ніяких шкідників, кущик був рівненький. Умовно ви видаляєте всі квіточки, бачите, що був гарний кущик і, як я вже казала, коренева система. Так, ми вже знаємо, оце як хороший. Правильно обрати квіточку. Подивись кореневу систему. Я вже вибрав. Подивись коренева. Це ж треба обережненько так зробити. О, біла розкішна коренева система. Розібралися ми, як обрати рослину, як її правильно висадити, всі ці нюанси після коротесенької реклами. Це «Ранок з Україною», ми повернулися в компанії «Петуній». І у них, як у людей, якісь прекрасні, чудові із глибоким внутрішнім світом, а якісь не дуже. І от ми знайшли спеціально одну петунію, яка не дуже. Отакі от петунії купувати не треба. Дивіться, який знак. Гарний внутрішній світ. Вона просто трошки хвора. Бачите, темна коренева система, трошки потемніння. Дивіться, багато жовтого листя. Та й кущ не дуже сформований. Вона, певно, пересохла. І зараз вас займе дуже багато часу на відновлення її. Ти ідеально. Ти ідеально пізнає. Давайте про нюанси, як висаджувати. Як висаджувати. Отже, треба спочатку підготувати ґрунт. Ґрунт краще, якщо це буде, вони дуже прожерливі, бо вони квітнуть весь сезон. І наростають, особливо сульфінії, вони наростають дуже великими кущами до 1.5 метра. Тож вам треба підготувати багаті ґрунти. Беремо торф, беремо землю ми підготували. Звичайно, також беремо карамзит, кладемо на низ горщика, для того, щоб не було застою води. Це вже ми зробили. Далі ми додаємо добриво контрольоване, пролонговане дії, комплексне добриво. Воно буде підтримувати рослину весь сезон. Оце такі горошки. Пролонговане. Воно спеціально, да? Там прописано, що воно йде для петунії. Да. Ні, не обов'язково. Обов'язково, для сини, щоб для всього вам підійде. Для квітуючих рослин. Так. Не обов'язково для петунії. Це такий маркетинговий більше шаг. Ви додаєте згідно етикетки це добриво, але це не значить, що вам не треба буде вдобрювати петунію на протязі сезону. Це треба буде робити десь приблизно 2 рази в неділю. Це ще одне добриво, так? Ні, це перліт. Для покращення механічного складу ґрунту. Його не обов'язково додавати, але я зазвичай додаю. І ще один секрет. Питання у тому, зачекайте, от якщо такий горщик, як же ж туди можна додати два рази на тиждень добрива? Як же його туди засипати? Поливати треба потім, поливом вже. Але я вам чесно скажу, цю петунію треба буде пересадити, вона полюбляють великий об'єм ґрунту, і вона тоді вас не буде так сильно пересихати. Тобто такий горщик, це для оцього куща петунії, це замало? Десь біля середини літа вам, якщо ви не хочете дуже страждати від постійних поливів 2 рази на день, краще збільшити об'єм. Ось такий, це взагалі ненадовго. Ненадовго, можливо, на місяць. Так, прекрасно. Далі, що робимо? Засипали оцей от білий пісочок? Так, тобто ми змішали, додали трошки землі для того, щоб для того, щоб вона тримала вологу, поклали карамзит на низ. І тепер мій власний такий секретик – це гідрогель. Але бачите, отакої маленької фракції, як цукор. Це гідрогель, він утримує вологу і віддає рослині по мірі необхідності. А ми ж знаємо кашпо, вони дуже пересихають. Це трошки зменшить вам складнощі в уході і постійному поливі. Бо ви ж чули, 2 рази на день не всі в змозі поливати рослини. Так, я, наприклад, забуваю. Для того, щоб петуні не любить пересихання ґрунту. Тож ми тому додаємо ось це. Вау, таке можна додавати в усі квіти, так я розумію? В більшості, ні, наприклад, сукуленти, вони цього не потребують, тобто кактуси. Я це називаю посолити, бо це 3-5 грам на літр ґрунту, і це я називаю посолити трошки. Не переборщіть. Ага. Бо тоді, якщо буде дуже його багато, коренева система буде загнивати. Що ще у нас тут є? Коли ми садимо вже рослинки наші, обережно їх достаємо, щоб наша коренева не пошкоджена. Цей горщик теж не дуже великий. Для кущових петуній нічого, для ампельних замалий. Сюди, можливо, ми помістимо ось дві петунійки.
дві петунії на такий горщик? Я вам скажу чесно, це ще й не дуже мало. Є такі серія сортів Тайдал, їм необхідно 20 літрів на одну рослину. 15, 10, 20 літрів. Це та ситуація, коли петунія виселяє вас із хати. Це точно. Ви працюєте на неї. Хто тут прописаний? Не треба прописувати в хаті. Вона займає велику площу достатньо. Може, але і... як радує і да. тебе, і сусідів, слухай. Та-та-та. І можете й прописати. Вони, між іншим, багаторічні. Ага. Так, що можете й прописувати. Тобто посадили один раз, а наступного року вона росте знову сама, якщо вижила. Ну, не все так просто, да, ага. якщо виживе. Так, якщо вижила. Так, значить, присипаємо ґрунтом. Так, і я вже повністю це робити не буду, але ще таке ноу-хау, щоб утримувати вологу. Краще ще зробити мульчування. Мульчування О. зверху ґрунту якимось мульчуючим матеріалом. У нас от є два варіанти. Це мох і сфагнум підсушений або кора. Вони ще й дуже естетично виглядають. Ці кашко, як заростуть, то вони досить естетично виглядають. Саджаємо на рівні. Так, як рослина росла у горщику. Не треба її закопувати. Люди дуже люблять глибоко закопувати рослину. Це... Ви знаєте таких людей, да? А, такі знайомі. Зустрічався, да. У мене один раз попросили посадити рослини. Реально. Ну, квітка ж найцікавіша, вона має виглядати зимою. Ми створюємо всю цю красу, ну, а поки ми триває цей процес висаджування, ми подивимося наш наступний сюжет, теж про красу, але жіночу. Насправді, я дивлюся як серіал. Я вже підсіла, можна сказати. Триває наш експеримент, наші учасниці користуються різними косметичними девайсами, які ж результати першого тижня тестування та хто і головне, чому припиняє участь. Давайте дивитись. Боже, як прекрасно, що ти вийшла нарешті на роботу. Це ж Маша, ти ж, як сказала мені працівниця документарісу, Маша принцеса наша. Ти ж експерт у цих питаннях. Ми ж столічем вчора, як двоє телят, які не розуміють, куди їм ткнутися. А що ж ви обрали? Ми маску оцю, от лед-маску обрали, тому що нам реально здалося, що вона прикольна, її можна розмалювати в маску Спайдермена, а ще вона світиться в темрі. Це реально класно. А ти бачиш, які рибка. Жахи. Боже, бачиш, тепер ми знаємо, що не треба витрачати так багато коштів. Повертаємося до наших петуній. Отож, ми їх висадили красиво. Тут виникло питання, що ми їх так низенько посадили. Треба було додати трохи більше землі. Так, звісно, треба було додати трохи більше землі. В рівень, тут є рівень? Тут є спеціальний рівень. Більше не треба, бо не буде не дуже зручно поливати, але от свій рівень було б нормально. Рівень було б нормально. Як доглядати? Ну, по-перше, от подивіться, це мульчуючі матеріали, вони і ефектно виглядають для початку, поки рослина не розрослася, і трошки зберігають. Можливо, щоб ви побачили. От з боку це у нас мульча, бачите, як виглядає? А з іншого боку це от сфагнум, мох сушений. Що вам більше подобається, мульча чи мох? Чи мох? Ось, дивіться. Ось мох, а ось мульча. Обирайте, як на мене, і те, надзвичайно естетично. Отже, добре пролити їх укорінювачем після того, як ви посадили. Це прискорить їх ріст тут і розвиток кореневої системи. Також треба дивитися, петунії не дуже люблять сильні дощі. Є сорта, які взагалі це не переносять. Але більшість сортів сульфінів все ж таки нормально до цього. Відновлюються досить швидко. Потім їх треба, як я вже казала, досить часто удобрювати. Це мінімум раз в неділю, але загалом це через день полив, незважаючи на те, що ми додавали щодо добрива. Вони дуже-дуже прожерливі, бо вони квітують для вас весь сезон без перестанку, і шапочки такі гарні роблять. Далі, треба їх зберігати від хвороб та шкідників. Від хвороб треба обробляти від борошнистої роси препаратами. Від шкідників можна робити пролив препаратами, від тлі і від кліща також оприскування. Як часто, складно сказати, по мірі погодних умов, оптимальних для розвитку таких проблем. Ми вже висадили, правильно? Так. Тобто, в принципі, залишився тільки один крок, який треба зробити, і тоді вважається, що ми повністю закінчили. Треба ж обдирати ці квіточки? Якщо ви хочете наростити гарний кущик, так, ви можете його формувати. І так, для початку
дати рослині можливість наростити вегетативну масу. А квіти забирають сили в рослини. Тобто шкода, звісно, але краще видалити квіточки. Потім милуватись будемо. Потім. Дякуємо вам, пані Олена. Дякуємо. Будемо сподіватися, що тепер на балконах, на терасах і у наших дворах стане ще більше петунії, сульфідій. Чи сульфінії, ну коротше, краси стане набагато більше, ніж було до цього моменту. Дякуємо. Дякуємо вам. Ну, а далі у нас про смачненьке. І що може бути смачнішою за запечену картопельку? Та нічого просто. Боже. А є рецепт чудовий абсолютно. Це картопля запечена, увага, із солоною ікрою мойви, із сиром, із вершковим маслом. Зараз у нас коротенька реклама. Ви поки можете уявити собі це абсолютно дивовижний смак, а таємниці приготування цієї чудової страви розповімо одразу після реклами. Готуйтесь, все занедовго. Дякую. Дякую.